і по людських нормах. Хто йому такий дозвіл дав? Ніхто не знає, в районному Гресі не знають філіалі. Вони не працювали, хто я зробив. Коли ми знаємо, що коли роблять технічну документацію, людина, коли робить технічну документацію на електрофікацію свого будинку, своєї будівлі, ноги вибіє, поки зроблять. І кошти там великі, куди вони? Електролінія проходить кабелем по землі. В землі. Через норми людські. Та ви знаєте, якщо у вас є в користуванні земельна ділянка або власності, ви кожен рік маєте сплатити земельний податок. Так само, як я, як ви, так само і він має сплачувати земельний податок. На сьогоднішній день він сплатив до 10 тисяч. Ото буде не казати 17 років. До 17 років він заплатив стільки за землю. А громадяни за пай, за частку пай, тобто площа земельної частки пай 92 сотини, у вас вчора яка ціна? Ви казали, не 100 гривень. Да. Ну, у нас було давно було по 20 гривень, а тепер зараз я не знаю, бо змінилося там дещо. Я не можу точно цифру назвати, а не хотілося б, як кажуть. Ну, і чому він не платить? Але ви... все одно, виробництва немає ніякої. А з 2006 року не займається виробничою діяльністю. А документи в нього є всі, що він є, що він існує. А як це підприємство? Продали, трактуруйся, продали. Тот сам, вже, що у нас був, де люди робили ЖБІ, ну, завод, що завод виготовляв. Ото все. Розбомбили, руїни все порішали. Люди, котрі мали роботу, 2000 населення мали роботу, мали у державу з них податок платити, у ті всі сидять тепер на поштях і бомжують. Кроме землі, що гусу підпосадив 10 сотнів, дістав до гектар, та зібрав пшеничку, там угодав поличку, ну, за 50 днів. Вони два в нас рахуються орендатори. Найбільше орендатори на даний час присутні, от вони два. Вони беруть старих пенсіонерів, вони все домовляються з ними, вони заключають угоду, ну таку між собою двоє, щоб не платити десь у двох місцях, там, ви розумієте. І вони дають цим пенсіонерам життя, бо вони навіть на, за одну частку, за мене частку паркунку, дайте 500, 600, а то 800 кілограмів. Висадьте, пожалуйста, да. Висадьте, пожалуйста, вдвоєм на вот эти кресла два. А ви, пожалуйста, на вот эти два. Я не надо, щоб нормально. І ви розказували теорію, от про ще раз на цей момент. Можете продолжать общаться, то есть, ну. Вот дивіться. А ви тоже сядьте, пожалуйста, только не стойте. Скільки він заплатив земельного податку? Тут ми звернулися у нашу державну податкову службу, і вона нам дала роз'яснення, дала вам їх. Ну, це перший листок. Будь ласка, можете прочитати, самі можете прочитати голос. Скільки я заплатив за такий період часу? За 2062 гектари. Ну так, ну так ото ж смішно, люди добрі, то просто нереально. Тобто ці орендатори, які сума пенсіонерам за один рік. Ну то там новим трьом пенсіонерам. Так ото бабчам на пенсію тисячову, ото добре, бо погодно всім буде тільки ріки купити, бо що собі його добре купити. Крім того. От є людина тут присутній, Валерія, який попрацював, вже коли ще він працював там, винний цех коли працював, і ще ферма була, коли не прийшли. Попрацював скільки років? 6 років, я попрацював на фермі, і трудовий книг. Слесар 6-го розряду. І у трудову книгу мені не вели. Не ж мені, не вели у трудову книгу. Мою тещу, не платили нікого. За 6 років він не провів людину єдну через наукову інспекцію. Коли моя тьоща йшла на пенсію, ті 6 років вона не отримала ніякого. І ті 6 років її збавили у сумі пенсії. І таких не є дивити, таких по 2-3 тисячі людей. Його півалок?